Добрий ранець усім. Сьогодні неділя. Приїхали у костел на святую імшу. Молимся за пастора костела, как умелец развали и любовью оборонять своих верников от спокусов злого. Тебе просим. Молимся за нашу країну, как про заступництво святых мучеников нашей земли перемогли у ее веры и справедливость. Тебе просим. Молимся за християнские служения, как у критичної хвилини служенського життя яни шукали допомогу у Христа, який поблагословив їх союз. Тебе просим. Молимся за всіх померлих, особливо за наших родних, щоб отримали від Бога вічну радость. Тебе просим. Молимся за нашу евхаристичную супольность, щоб ми свідчили своїм життям о Божій любові і добрині. Тебе просим.